Купатися чи не купатися? Зважаючи на негоду, яка вирувала напередодні свята Водохреща, подібне питання поставили собі багато мешканців Лубенського району. І тому 19 січня в селі Мгар біля берегу річки Сула була невелика кількість людей. Частина населення була впевнена, що дороги замело і ніякої служби проводитись не буде. Але для щирих вірян у день прозріння Сина Господнього не склало проблеми приїхати до Мгаря із віддалених сіл нашого району. Під'їзди до місця свячення води були розчищені напередодні й зранку за дорученням районної влади. Ополонку за ніч прихватило кригою, і рятувальники, доки на березі проводили священне читання, гуртом лопатами викидали брили льоду. Чина свячення води провів благочинний мгарського монастиря архімандрит Ніконор у співслужінні братії в священному сані. І доки монахи кропили святою водою людей та продукти, перші сміливці вже розпочали процес пірнання у крижану воду. Як завжди, купалась лише третина, інші з захватом спостерігали на березі. Варто чи не варто? Холодно чи не холодно? Треба чи не треба? Треба. Температура до обід трималась на позначці мінус 6 градусів. На момент освячення і купання над головами в людей було чисте небо і сяяло сонце. Опісля обрій закрило хмарами і пішов лопатий сніг. Занурюватись у воду після її освячення є благочестивою традицією для багатьох вірян, якій має передувати сповідь та причастя. Людина очищається від гріхів, обіцяючи Богові жити благочестивим християнським життям. Звичайно, в наш час далеко не всі дотримуються канонів церкви. Момент занурення у воду рясно супроводжується фотографуванням і поширенням цієї новини у соціальних мережах. Так само не варто сподіватися на те, що занурившись у воду, враз позбавишся усіх негараздів, не приклавши до цього ніяких особистих зусиль. Та все ж традиція, яка взяла початок на березі річки Йордан, не обривається, і люди продовжують вірити у сакральне таїнство цього свята. Що стосується освяченої води у цей день, то її бажано вживати кожного дня на щесерце. Також нею можна освячувати свою оселю. Якщо ж вода почала закінчуватись, можна набрати чистої води у пляшку і додати туди кілька крапель священної води, і вона також освятиться. І за словами священнослужителів, найважливіше протягом року зберігати всередині Божу благодать, отриману в період свят. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».